Будь-якій рейдерській схемі є автори, покровителі, є гравці, тобто рейдери, мотивовані на отримання вигоди, а також їхні виконавці, які зазвичай несуть відповідальність на лавці підсудних. Хто ці люди в нашому рейдерському шоу? Автор, звісно, хто? Ті, хто на старті накопичення капіталу свідомо заклали прогалини та об'їзні шляхи в законах, функціонування державних інституцій, а саме в роботі нотаріусів, державних кадастрів, реєстрів, судовій та правоохоронній системах, зокрема в поліції, представники якої першими стикаються з рейдерськими діями. Давайте змоделюємо ситуацію. Вони мають зараз певні люди в чорній формі купують в кабіні водія. Які ваші дії? Як я проникну на приватну територію? Купують водія, вчиняється злочин. Як проникнути на приватну територію? Стоїть фура, не встановлено, хто, що він, чого він там стоїть. Стоїть, вона стоїть на приватній території. Ви почекайте, я кажу, ви на стражі закону. Закон порушується сплошь і рядом, а ви не знаєте, що робити. От я факт фіксую, факт. Ви не знаєте, що робити з цим порушником закону. Але поліція повинна якось щось наша зробити? Поліція все, що могла зробити. Забезпечення охорони громадського порядку, щоб на вулиці не було якогось мордобою. Все. А так можете красти? Так, крадіть, хлопці, але... Головне, щоб не бив, мир. Заяви поліцейських ставили в ступор. Жодного сумніву в коректності своїх дій. Журналіст Новіков вирішив наглядно довести абсурдність їх позиції. Я додому їду. Мужчина, вийдіть з машини. Так, я не серйозно. Мужчина, вийдіть з машини. Я що, мордобой якийсь, якогось б'ю чи що? Вийдіть з машини. Я додому їду. Вийдіть з машини. Я додому їду, я ж нікого не б'ю. Саня. Ну серйозно, ну така ситуація. Тут ви можете щось зробити, а там ви не можете нічого зробити. Я нічого не краду. Скоро журналісти виявили, що весь цей абсурд, що на приватну територію, захоплену бандитами, поліцейським заходити не можна, і що красти приватну власність бандитам дозволяється, але за умови дотримання громадського порядку, це не власна вигадка патрульних, а це результат інструкції, наказів згори. На місці події також працювала слідча оперативна група, які з'ясовували всі причини та обставини виникнення цього конфлікту. Працівники поліції продовжують працювати на місці події, однак у господарські спори не втручаються. Працівники поліції продовжують слідкувати за порядком для недопущення насильницьких дій. Тобто автори створили всі умови для процвітання узаконеного злодійства, в перекладі на російську – воровства. Злодійство вже триває більше двох десятків років, про це знають усі, від законодавчих до виконавчих інстанцій, про це постійно пишуть і говорять, але ніхто нічого не виправляє. Чому? Тому що є каста покровителів, лобістів, зацікавлених, які завжди в тіні, в долі і при ділах. Правда, у 2019 році трапилося чудо. Президент Зеленський видав указ про заходи щодо протидії рейдерству. Машина. Проте сьогодні 21 рік, чудо протидії не спрацювало. Сьогодні тут дуже людно. Є патрульні, слідчі, німецький інвестор з співробітниками, а з боку рейдерів адвокат Біляєв з виконавцями і, звичайно, тітушками. Тут багато автівок з обох боків, є трактори і є головний об'єкт, навіть символ цих зіткнень, баталій, юридичних війн – фура, тобто зерновоз. Їх тут сьогодні забагато. Така активність була викликана візитом слідчого з другого слідчого відділення ДБР, що дислоковано в Києві. Після його візиту Білоцерківська прокуратура закрила кілька проваджень відносно рейдерства тандема Піскарьова-Біляєв. Чи були це корупційні дії, тиск на прокурорів або ще щось, скажімо, дії покровителя, нам невідомо. Це знаходиться на стадії вивчення. Можна питання?
одним словом, ДБР примусило поліцію вже стати на сторону рейдерів. Так вона є. На сьогоднішній день зараз немає якби поліцейських, які перешкоджають незаконні діяльності іншої. Сьогодні відбувається вивезення нашого зерна лише за допомогою товаротранспортної накладної, яку створює фірма, яка, власне кажучи, була заснована досить недавно. Ця фірма технічно не мала можливості вирощувати зернові культури цього року. Також усі кримінальні справи, які ми відкривали в рамках даного інциденту, нещодавно були закриті. Відповідно, на сьогоднішній день ми не можемо достукатися до слідчих, до людей, які розслідували дані злочини, тому що справи закриті. Отже, закриваючи справи, слідчий ДБР відкрив рейдерам шлях до зерна, як той планував тандем Піскарьової Біляєва, для чого село були негайно звезені в фури. Але справжні господарі зерна викликали поліцію, і тепер Олегу Біляєву разом з Андрієм Полодюком треба було давати пояснення, нащо тут фури, і переконувати правоохоронців, що вони білі пухнасті і верхи на фортуні. Андрій Полодюк, ось він біля водія затриманої фури, з портфелами в блакитній футболці. Пан Андрій – директор заснованого пані Піскарьовою рейдерського товариства «Агротера Інвестмент». Піскарьову поставили його директором як людину свою, перевірену у справі, бо знає його більш ніж 20 років. Пан Полодюк керує його двома підприємствами – «Агроз-2» і «Технофарм». В його портфелі – печатки, товаротранспортні накладні, які нібито дають право на законний вивіз зерна з захопленої території. Це про них говорив пан Бертольд. Ось одна з накладниць за 13 вересня. Підпис Полодюка, печатка, водій рибак ВВ, кількість зерна, вага брутто, нетто, номер зерновоза, зареєстрований в Кіровоградській області. До речі, решта фур, що крутяться наразі 14 вересня в селі Чупина, теж з Кіровоградської. Ми спостерігали за Андрієм Полодюком до самого вечора. Бігав, метушився, підписував поліцейські протоколи, виконував доручення пана Біляєва і не замислювався, що метушиться він в тому ж напрямку, що й Ілля Турман. Цей велетень у блакитному – Юрій, голова громадської організації. Він підтримує рейдерів, які крадуть зерно місцевих пайовиків. Наразі хочуть дізнатися в оперативника, що буде далі в стратегічному сенсі. Проте давати свої пояснення інциденту відмовляється. Будете пояснення на того? Я дочекаю вашої реакції, потім, будь ласка. Стратегією та тактикою узаконеного злодійства керує юрист Олег Біляєв. Ось він поруч з нашим оператором. Домовляється про інтерв'ю. Хотів би з вами записати інтерв'ю, щоб ви прокоментували. Хочу, щоб голова суду прокоментував, як він за його рішенням поновили Піскарьову на суді і створили таку ситуацію. Ну як нічого страшного? Ви ж бачите, що відбувається. Я розумію вас, це ваша робота, ви надаєте, але ви бачите, яка ситуація. Одне з тактичних завдань пана Біляєва – забезпечити правдивою легендою водія зерновоза, щоб той міг обдурити прихильників німецького аграрія пана Бертольда і проїхати до зерносховища. Ну, скажіть, будь ласка, куди ви їхали? Село рядом, Потіївка, по-моєму. Так, Потіївку, так? Так. Да. А чого ви туди їхали? Що там? Робота у вас, можливо, якась? Так, робота. А чому у вас перекрили дорогу? Ну, откуда я знаю? А вам що, не пояснили? Нічого не пояснили, сказали, що тут якісь скандали, що якщо поїду, машину спалять. Ну, от вам адвокат у вас підходив, щось відомо писали не під його. Да. Ну, об'яснення писав. А чому вас... Він вам диктував. Чому вас консультував адвокат Біляєв, скажіть, будь ласка? Адвокат Біляєв вас консультував. Ну і що? Ну чому він вас консультував? Ви писали пояснення, він вам диктував. Ви його наняли? Ну, тому що я не знаю, як його писати правильно. Так. Ну, а чому вам диктував? Водій нагло збрехав про Потіївку. Обдурив усіх. Замість повороту попрямував до брами, що охороняється рейдерами, і проїхав на захоплену територію підприємства «Озерна Агро».
Там його зафіксував квадрокоптер інвестора «Агровільт Україна». За допомогою завантажувача, до речі, теж власність інвестора, рейдери безсовісно наповнюють зерном кузов фури, і водій рушає на виїзд до брами. Зупиняється на вагах, де його скраденим зерном і блокують. Поліцейські стоять перед ворітьми. Це слідчо-оперативна група. Дорога блокується однією, другою стороною конфлікту. Але, як з'ясувалося пізніше, насправді заблокували лише аграрії з метою не дати виїхати фурі з зерном. З боку рейдерів це хитрість, привід, щоб потім попросити пропустити їхні автівки, а за ними слід у слід рушить фура з краденим зерном. Журналіст Новіков поцікавився у водія. Водій! Ви ж сказали, що ви проїздом їдете в село Потіївка. Як так сталося, що ви заїхали загрузитися? Якщо чесно, тут не до сміху. Дорослу людину викрили у брехні та крадіжці, спіймали та зафіксували на місці злочину. Уявляєте, як потім на суді він буде вивертатися і говорити, що нічого не знав, що за угодою виконував розпорядження свого роботодавця і не знав, що згідно частини 4 статті 41 Кримінального кодексу України особа, що виконала явно злочинний наказ або розпорядження, підлягає кримінальній відповідальності на загальних підставах. І, звичайно, незнання закону не позбавляє водія відповідальності. Водій простояв тут до ночі, а потім за допомогою тітушків вивіз крадене зерно за територію товариства «Озерна Агро», задав збитки на суму близько 250 тисяч гривень. Я хочу повторити ще раз, ми маємо усі документи, які підтверджують наше право власності на це зерно, на цю продукцію. Аграрії більше не сподівалися, що поліція їх захистить від злодійства і стали боронити свій врожай самі. Фермери блокують фури, зерновози, які під прикриттям тітушок намагаються вивезти зерно фермерів. Блокують, не остається іншого варіанту, як захистити свій врожай. Як ви бачили, щойно одна фура заїхала вже на погрузку під зерно, і зараз ще одна приближалася фура, і фермери заблокували тракторами та машинами дорогу, щоб дана фура не проїхала. Керівництво так званих тітушок чи захоплювач поговорили з водієм фури, підійшли до тракториста, того, що щось спілкуються, фура розпочала рух. Лунають якісь погрози трактористу. Тракторист стоїть. Знову лунають якісь вказівки. Журналіст нашої версії намагається з'ясувати обставини. Скажіть, будь ласка, куди ви намагаєтесь проїхати? Інтерв'ю нікому не давати. Куди ви їхали? Куди ви їхали? Вам закрили. Скажіть, будь ласка, куди ви намагаєтесь проїхати? Особливість цьогорічної злодійської атаки на німецького інвестора – це різноманітні фейки. Мета – виправдати своє злодійство за рахунок опорочення досягнень 18-річної роботи «Агровільт Україна» і особистості пана Бертольта. Не гребують нічим. Як позиціонує себе німецький фермер, він є інвестором. Але справді він жодної інвестиції в Україну не вніс. А тільки виводив, наскільки мені відомо, ця інформація буде перевірятися, тільки виводив валютні кошти за межі України. Вся його інвестиція – це його особисте громадянство. Все, що розповідається в такому контексті, для мене це справжня нісенітниця. Аліс Люйгу. Брехня. Відповідь доволі проста. Варто подивитися на ті об'єкти, в які я інвестував кошти, і задати собі запитання, чи зміг би я збудувати все це, реалізувати все це, якби я вивозив з України гроші. Моя бухгалтерія також може підтвердити, скільки мною оплачується податків в Україні. От кожен підприємець знає, що в Україні неможливо не оплачувати податки. Кошти, які були зароблені, вони, власне кажучи, тут в Україні і залишились, я їх реінвестував. Те, що говорить рейдерський адвокат, це все неправда.
інформація про рейдерське захоплення підприємства не відповідає дійсності. Всі приміщення, які були у власності Піскарьової, адвокат, що не встиг добре вивчити легенду рейдерської схеми, тому розповідає довго і плутано, як пані Піскарьова після перекидання активів між своїми підприємствами маніпуляції з назвами стає власником товариства «Агротера Інвестмент» території і майна. І на даний час на ТОВ «Агротера Інвестмент» в активах знаходиться ще зернової продукції більш ніж на 2 мільйони гривень. Де ця продукція, треба з'ясовувати. І ще таке питання, кому належить техніка, яка знаходиться на цьому підприємстві? Стосовно техніки, я зараз не можу сказати, хто є саме власник техніки. Пані Піскарьова надавала якісь документи, що ця техніка належить їй? З приводу техніки Піскарьова документів не надавала, кому належить дана техніка. Але німецький фермер також не надав жодної документації. Техніка також протягом майже 11 тижнів блокується, і чи техніка була пошкоджена, щоб ми не могли її забрати. За рахунок цього ми понесли також величезні збитки. На німецького фермера в Германії були відкриті 3 кримінальних справи по факту шахрайства. Тобто людина не перший раз займається подібним. Відомо, в чому саме шахрайські дії були по кримінальним справам, які відкриті в Німеччині? Ви знаєте, якщо відкрита кримінальна справа і ви кінцеве посуду, це ж різні речі. Я можу сказати лише одне, це брехня, це знову ж таки розповсюдження брехні про мене. В Німеччині є таке поняття, як свідоцтво про несудимість, да, як у нас. Це, на нього можна зробити запит у відповідній організації. В моєму свідоцтві немає жодного запису про якусь судимість або кримінал. Але в цьому контексті я чув ще гірші речі, таке, що я був навіть за ґратами в Німеччині. Це все брехня. Проти мене ведеться певна робота, да, яка направлена на погіршення мого іміджу. Моя філософія полягає в тому, щоб не говорити про людей якісь погані речі, але в даному випадку можу сказати те, що є. З своєї сторони я можу підтвердити все це документами. Інші фейки – це твердження, що рейдерське товариство «Агротера Інвестмент» саме орало, сіяло, вирощувало, збирало врожай. Тому а врожай оцей кому належить? Я вважаю, це з'ясують правоохоронці. Ні, ну а ви як вважаєте? Хтось його вирощував? Давайте розказуйте. Я не можу коментувати, хто його вирощував. Ну, ми ж для цього вас і запросили, щоб коментували. Спростувати цю брехню дуже легко. Завдяки GPS-моніторингу, який запроваджений інвестором «Агровільд Україна», можна дізнатися про кожну одиницю техніки. Коли, на якому полі, що вона робила по датам, годинам, з точністю до секунди. Хотіли зараз. Дивіться, 741. Ось стояла техніка, а ось він. Те, що ви вчора не змогли забрати. Ось він 16 хвилин рухався. Я включаю. Бачите? Він просто грузив зерно. І вони не мали на нашу техніку права садити чужу людину. За кожну секунду тут є цей самий. Відчут, геодані перебування даної техніки. Інформація. За кожну машину, яка сюди приїжджала, висипала зерно, яка на вісах фіксувала все. Тут... А хто собі урожай? А хто урожай вирощував? Ми ж зараз по даній події йде урожай. Як ви, як юрист, ви могли б нам надати документи, показати, що це... Не можу бути завершення клієнта. Ну переговоріть з нею. Урожай ж не вона вирощує. Ну а хто урожай вирощує? Ви можете сказати? Урожай хто вирощує? Навіть пан Біляєв не може заперечувати, кому належить врожай. Чого не скажеш про його команду тітушек? Хто урожай виростив? Слухайте, ну земля, на землі виростила. Ні, почекайте, ну хто? Ви вирощували?
Звісно, як ж. Ну, да, бачиш. Ну, батько, мати моя, ну, я беру, да, що ну, я. Ну, оце, ви скажеш, ось тут, що. Ви скажеш, так, земля, тянеш, так тянеш за Бертольда? Звідки ну. у німця стільки землі земля. Тут людської? Працює на німця, бля, його діду воював з ним. А це вже ксенофобія. Хай буде ксенофобія. Логіка, логіка є. Ні, нема ніякої логіки. Ви запроданці два, я думав, ви чесні журналісти. Говорити з вами більше не буду. Все. Скільки вам Біляєв і Піскарьова платить за рейдерське захоплення? Да. За рейдерське захоплення? Да. За яке рейдерське? Якби ми були в рейдерському захопленні, нас би звідси давно вже вигнали. Хто ви? Хто ви? Я замдиректора. Замдиректора. Да. Ви можете показати документи? Я, звісно, можу показати. Поліції всі документи є, йди дивись, хто я такий. Ви ж не даєте об'єктивно з'ясувати. Кому? Ми вже вам все пояснили. Журналісти старалися почути їхню правду, але окрім традиційних образ у свій бік, нічого нового не почули. Вони не представляються і сказати їм нема чого, окрім ксенофобських заяв. Ні, ну нам нічого не потрібно. Я забираю свою техніку, їдемо нахер звідси. Ну, добре. Так, а чого не віддали? Стоїмо, їм. Ми ж поламали її. Я тобі можу показати, як не давали. Як поремонтувати не дали відео. От ми ж тоді знімали все, бачили? Пан Бертольд не збирається їхати, якби того не хотілося пану Юрію, голові ГО, і усім, кого він так ретельно захищає. Пан Бертольд працює в Україні понад 18 років і сповнений бажання працювати надалі для розвитку українського села. Для привернення уваги керівних органів країни до ситуації, що склалася в селі Чупири, селяни вирішили заблокувати трасу Київ-Одеса. Але про це ми розповімо в наступній третій частині. Також ви дізнаєтеся, що сталося з зерном. Уже листопад місяць, зерно під клійонкою лежить, не є. З якої причини правоохоронці не реагують на рейдерів. Ви почуєте про долі інших німецьких фермерів в Україні і побачите, за що пан Бертольд гідний поваги українських селян і уваги і визнання держави.